Військові РФ посилили тиск на жителів Токмака. Напередодні псевдовиборів окупанти змушують місцевих брати російські паспорти, розповів Суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Олександр Чуб. Почали активніше тиснути на отримання паспортів. Ми так думаємо, що воно готується до псевдовиборів. Незадовільна обстановка, напруга йде серед населення, я маю на увазі, нові заїхали військові російські, які без всяких причин можуть приставати до людей, то паспорт покажіть, то не комендатура, там нічого, просто військовий йде, він захотів, нахід такі приїхали заробляти кошти і знущатися з народу, я можу так підтвердити. За словами Олександра Чуба, щодня навколо Токмака чутно вибухи, тому збільшилася кількість місцевих, які виїжджають із міста. Виїжджають на підконтрольну територію України, виїжджають. І так же і за кордон. З тими, з ким ми спілкуємося, ті, хто приїжджають зараз з Запоріжжя, і через Сумщину, і через Прибалтику, Польщу. Приїжджають, реєструються, потік трошки збільшився, ну, на протязі, якщо порівняти там 3-4 місяці назад. Вище командування, вони там своїх жінок, там свої речі, може і самі поїхали, я не знаю. Нашим колобкам не дозволяють покидати місця.